la Radio Vocea Speranței. Este ora 11. Emisiuni informative și analitice, programe, rubrici diverse și muzică bună. Toate într-un singur univers. Radio Vocea Speranței. Un alt fel de radio pentru tot poporul. Ключові потенційні донори пакості. Тривалої хвороби пішла з життя легендарна співачка Тіна Торнер. Їй було 83 роки. Про це повідомили у Sky News. Разом із нею світ втратив легенду музики та зразок для наслідування. Строительних матеріалів, які поступають в нові суб'єкти федерації, в Донецьку і Луганську народні республіки, Запорожську і Херсонську області. Здесь необхідно Торнер однією з найбільших співачок сучасних. Власті регіонів. Уверен в вас, у вашому професіоналізмі і отвазі. У складі дуету зі своїм колишнім чоловіком Айком Тернером. А в 2021-му особисто. Посол Владимира Путіна. Та восьмий на ворот. Наші новини середи, 24 травня. За годину продовжимо огляд подій минулого тижня у студії Олександра Дементьєва.